Ну, а українські захисники все ближче до окупованого Херсона. Нині вони вже підійшли до міста на 15-18 кілометрів. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Він каже, що нашим військовим вже видно з пагорбів місто. І зазначу, що напередодні також до херсонців звернувся голова обласної ради Олександр Самойленко. Він закликав людей покидати місто, щоб полегшити роботу Збройних сил України по звільненні цих територій. І це дуже важлива порада, якою потрібно скористатися, адже розуміємо, що коли летить, коли стріляє, може опинитися де завгодно, тим паче, що росіяни дуже люблять ховатися за цивільних людей.